Кількасот працівників шахти з плакатами вийшли на підтримку підземників, аби відстояти свої інтереси. Кілька тижнів поспіль в Кривому Розі не вщухали протести шахтарів та металургів. Ну, профспілка створюється, тому що на робочих місцях виникають проблеми. Питаються люди спочатку вирішати їх індивідуально, потім вони розуміють, що вони в одиночку дуже малозначимі, тому що люди, які обладають великими средствами, ресурсами, властю, мало їх слухають. І тому люди спонтанно об'єднуються. На роботі вони об'єднуються в профспілки. Кривий Ріг, він ще з 19 віка, тут дуже багато було найманих працівників, які займалися тяжкою працею. Гірнича праця дуже тяжова. Тому з 19 віка тут ще були забастовки. І вони були на протяженні всієї історії Кривого Рога. І я сам лічно був організатором забастовки 1985 року. Тобто я не по книжкам вчився, як бастувати. Мені дідусь розказував, який теж був гарняком і участвував в цих забастовках і був в чорних списках ще до революції. Зразу чому так сталося, що голови, які були на місцях, їх забрали з перших днів на війну. І ми залишилися якби без керівників. Сюди підпорядковано 6 шахт. Було дуже важко. Але ми не складали руки. Зараз у нас майже половина наших членів всі на війні. Якщо в них є якісь потреби, одяг, взуття, ми стараємося все їм купувати і передавати туди на фронт. Ну, у нас взагалі-то і більшість жінок і залишилося, які приймають участь у спуску, видачі груза, порожняка. І, звісно, і людей в шахту ми завозимо. Так же саме дівчата на ДСФ. На ДСФ навіть хлопці, які другий раз їх кидають в підтримку, не видержують той праці, що дівчата роблять. І коли почалася війна, і відключають світло, ми роздали нашим жінкам газові балончики, щоб їм не було страшно ходити. Ну, з 5 до 11, ви вже, мабуть, замітили, у нас світла немає, його вимикають. Ми так піклувалися, щоб хоча б то їх захистити. Під час військового стану адміністрація може звільняти людей без нашого согласия. Але вони завжди пишуть нам звернення, пишуть хто, і ми тоді зв'язуємося з цією людиною і виясняємо причини. Якщо він каже, ні, мені нічого не предлагали, я би ще працював, і ми згоду не даємо на звільнення, підшукуємо йому те місце, де він може працювати за станом свого здоров'я. Без нашої згоди нікого не звільняють. Перспективах повинні добити все ж таки роботодавця по поводу підвищення зарплатні. Я виконую обов'язки голови незалежної профспілки шахти Тернівська. Сам працюю на шахті механіком дільниці. Можна сказати, на робочих місцях я більше спілкуюся з людьми, чим в кабінеті. Сюди пішов, тому що я побачив тут справжній захист від роботодавця, від начальства. Різниця між профспілками, тому що ми не залежимо від нікого. Ми залежимо друг від друга. Усі підняття зарплати, ті, що є на комбінаті, всі починалися за незалежної профспілки. Тому що роботодавець і профспілка металургів, вони не хочуть слухати робітників. От незалежна профспілка завжди йде поруч з робітниками. Ремонти, які роблять в банях, на комбінатах, це все благодаря незалежної профспілки. Кривий Ріг став осередком профспілкового руху, тому що тут дуже багато гірників, дуже багато підприємств.
і дуже багато жінок і чоловіків, і вони самі хочуть і самі будують своє майбутнє. А профспілки хочуть допомогти. Чим більше захищена людина, тим більше вона себе чувствує людиною і будує своє майбутнє краще. Перше травня важливо як примір того, як правильно проводити акції і як правильно рішати задачі. Люди різних стран, різних професій і різних організацій, в тому числі і профспілок, ну, основну роль грали анархісти, договорились, що в один день вони перестануть працювати, і в них було єдине требування – 8-часовий робочий день, який всі зараз сприймають, як будто це завжди було. Не було ніколи і зараз ісчезає. Зараз і 10 часов, і 12, і 16 часов робочий день в Україні – це норма, фактично. Тому 1 травня, як напоминання о том, як достигли 8-часового робочого дня путем большущих кровопролитій, забастовок. Тому 1 травня – це не праздник, це день пам'яті людям, які добились для нас 8-часовий робочий день. Наприклад, в Кривому Розі не одна забастовка не була законною. І в 2020 році у нас є такий печальний рекорд міра. У нас була забастовка під землею, 48 днів люди сиділи під землею, щоб добиватися своїх прав. Создання профсоюзу – це не як в Україні думають, що от юрліцо создати, банки счет. Ні, профсоюз создається, коли от три чоловіка где-то под землей в шахте, в забое сели и говорят, сколько можно терпеть, надо что-то делать. Вот это профсоюз. И профспілка в большом таком понимании должна отстаивать права простых людей, всех, причем работающих, неработающих, всех. То, что профспілка – это не сам рабочий, это его семья.